Вже 7 років Тернопільська обласна благодійна організація «Серце милосердя» робить добрі справи. Вони допомагають багатодітним родинам, дітям-сиротам, вихованцям інтернатів, інвалідам. І роблять це не тільки на великі свята, а й упродовж року. Я би хотів сказати, що, ми, жителі нашого і міста, нашої області, щоб об'єднувалися в такий ланцюг доброти. І одна людина, я говорив, вже зробить щось добре діло, але багато людей, якщо вони один до одного підключаться, це буде ланцюг доброго діла, вони зроблять набагато більше. До так званого ланцюга доброти долучились напередодні Нового року і меценати з Канади. Благодійну акцію підтримала тернопільська митниця. Сьогодні ми бачимо, що це дітки, які вроді мають батьків, а вроді і не мають. І коли приходять такі люди, як пан Петро, значить Шевчук, то я рахую, це велике щастя і це велика радість в будь-якому закладі, де є, бодай би, хоча б маленька дитинка. А якщо брати, що це сиротинець, що це прийомник для маленьких діточок, таке треба тільки підтримувати. Вихованці тернопільського притулку, а це діти від 3 до 18 років, подарунки прийняли із задоволенням і запрошували гостей приходити ще. Від імені усіх дітей нашого колективу я щиро дякую нашим гостям, які сьогодні до нас завітали. Я дякую їм за те, що подарували нашим дітям такі прекрасні подарунки, подарували їм радість, задоволення.